наступна порція цікавої інформації, а саме вже не лише від нас із Світланкою, а й від цікавих гостей. Так, сьогодні в гості до нас завітали Василь та Сергій, молодші сержанти, військові. І сьогодні будемо говорити саме про військову службу. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, про всі переваги військової служби. Ви ж їх як ніхто добре знаєте. Переваги військової служби – те, що ви маєте хороший шанс виконати свій службовий обов'язок по захисту своєї країни. А як ви наважилися на такий крок? Чи взагалі потрібно було наважуватися? Чи це було примусово? Згідно… Це було добровільно. А як давно і чому ви вирішили стати військовими? Тому що от виростає людина, і кожен обирає собі свою професію. Хтось стає медиком, хтось вчителем, хтось стає військовим. Це була порада ваших батьків, чи можливо, не знаю, що на вас вплинуло? Чому військовий? Ну, в Україні та війна, тому ми вирішили, так як у нас Україна військовий, треба її захищати нашу державу. Розкажіть, будь ласка, трошки, ну, зараз нас дивляться потенційні військові. Розкажіть, чому варто йти саме в таку професію, так, саме служити? У даному випадку, тому що країні потрібні захисники. Крапка. Ви говорили поза кадром про активні фази відновлення. Що це таке? І ви говорили, що вже щось відбувалося на полігонах, навчання проходило. Так, візили на полігон, тут ми кажучи, проводили злагодження відділень, злагодження взводів. Основну увагу ми приділяли тому, щоб сержант, який він є, командир відділення, щоб він вмів керувати особовим складом, щоб він володів обстановкою на полі бою. Ну, і вмів вчасно орієнтуватися. Так, да, і знав подавати команди, які треба, щоб, припустимо, ми до цього ми були в обороні, тепер ми відпрацьовуємо такі заходи, як напад. Угу. Наступ. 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 А якими якостями починає володіти чоловік після того, як іде служити? Що нового такого в характері набувається? Я думаю, що чоловік, він з дитинства чоловік, а мужність сама якось там проявляється. Набувається більше. Не сказав би. А що можете сказати про те, як вас зараз приймає оточення? Напевно, жінки за вами задивляються, коли ви йдете у військовій формі. Ну, я по-любому задивляюся. Наскільки це приємно вам? Звісно, приємно. Але на це немає часу, напевно. Да. Наскільки це відповідальна професія? Дуже відповідальна. Якщо ти військовослужбовець, особливо якщо тебе посада, то я повинен бути відповідальний, тому що тобі є особовий склад, тобі є люди, ти з них маєш дивитися, знати про них все і контролювати. І по можливості вчити їх, щоб вони набували якоїсь практики, знали щось. Також не ганьбити свою форму одягу, да, коли йдеш по місту. А чи бували ви свідками того, як хтось, можливо, ганьбив свою форму? Що в таких випадках ви робите? Зауваження. А наскільки добре реагують на подібні чи зауваження? Чи дослухаються? Дослухаються. У них немає вибору. Немає вибору. А дивіться, ну, хлопці – це такі дивні істоти, які, знаєш… Я теж саме про дівчат. Які можуть, як це кажуть, відкосити від армії. Чому вони так роблять, на вашу думку? Тому що перше самі сказали, що у людини це в крові. Хто був військовий, хто медик, хто професор. Ну, якщо людина професор, то вона ніколи не буде військовим. Думаєте? Я тут з вами не погоджуюся. Ну, тому так, що чоловік є чоловік і треба він буде це робити. Ну, якщо людина може більше принести користі своєю професією для країни, то нехай вона краще робить свою справу. Якщо людина виховала не в тій обстановці, вона такого не знає, тому вона не принесе ніякої користі. Ще залежить від виховання людини. Тобто ви вважаєте, що неможливо виховати вже згодом, вже зрілу людину, перевиховати? Ну, це залежить від її характеру. Кожна людина – це індивідуум. Тому можливо, можна, можливо, ні, то вже спорний вопрос. Добре, у нас є людина в підрозділі, яка закосила від срочної служби, так? Добре, не так висловлюсь. Її не взяли на строкову військову службу в далекому там 2000 якомусь році. І 2015 року він проходить військову службу, був мобілізований і виконує свій чоловічий обов'язок. А добровільно вже? Чи? Звичайно, добровільно. І в 14-му, прошу вибачення, і коли його на строкову службу не взяли, лікар з проблемою спини, здається, так, якщо мене пам'ять не підводить, то в 14-му році вже взяв лікар його з тою ж самою проблемою. Якісь подвійні стандарти виходять у лікарів.
Але ось я вас так слухаю, і я розумію, що цей крок має бути усвідомлений. Тобто примусити когось йти служити не можна. Не можна. Ти маєш сам це прийняти це рішення. Так, до речі, поза кадром ми також дізналися про захід, який очікується вже зовсім скоро. Називається «Партія перемоги». Так? Можете розказати трошечки про цей захід чи ні? Поки що ні. А про який захід ви хотіли говорити? Тому 1 що... червня у нас буде ярмарка вакансій, буде палатка нашої бригади. І ми б з задоволенням чекали хороших, толкових майбутніх військовослужбовців. І лише той, хлопців і той, чи статі. Дівчат? Дівчат так. Ну, дівчат бажано в санчасті. Связісти. І в строєві, так. Да. А чи багато дівчат цікавляться такою професією? Ну, по відношенню з... З хлопцями зрозуміло, що мало. По відношенню до 2014 року їх було мало, а зараз їх, здається, найбільша кількість дівчат в Збройних силах України, то найбільша кількість виходить з європейських країн. Ого. Да. Я щось таке читав, таку статистику. Ну, це дуже круто. Тепер ми можемо на рівні з чоловіками захищати батьків. Не можете. Не можемо, так? Ну, ми ні, тому що ми дуже гламурно одіті. А якщо візьмемо військову форму, ми то знаєте, може, зможемо. Ми будемо грати красою, розумієш? Кожного свої мати. А кажуть, що краса – це страшна сила. А ми врятуємо світ. Так, ну ми тут уже про своє, а ми трошки відлучилися від теми. До речі, про службу за контрактом. Розкажіть трошечки, які її переваги? Чому потрібно йти, можливо, якщо ти не хочеш йти робити це безкоштовно, то хоча б, можливо, за гроші. А як можна це робити безкоштовно, якщо наша держава робить тих, хто захищає Україну безкоштовно, поза законом? Тобто людина пішла захищати, її можуть посадити. То якось негарно виходить. Угу. Тобто краще Збройні Сили України або МВС, Міністерство внутрішніх справ. Угу. На превеликий жаль, так. Угу. Да, і служба за контракту – це наша робота, а за роботу треба платити. Так. Угу. І все. Дякуємо дуже гарно, що завітали до нас. Що наостанок бажаєте сказати нашим глядачам? Україна понад усе. Україна переможе. Дякуємо дуже гарно. Ну а ми рухаємося далі, буквально за кілька хвилин повернемося, тому не перемикайте.